Зараз з нами на зв'язку Микола Мішакін, полковник, командир першої президентської бригади «Буревій». Будемо говорити про гвардії наступу. Кавалер Хреста бойових заслуг, орденів за мужність Данила Галицького. Вас вітаємо. Доброго дня, слава Україні. Героям слава, дякуємо за вашу роботу. Ми періодично в ефірі інформуємо наших глядачів про те, як відбувається перебіг з набором до гвардії наступу. Але зараз будемо говорити саме про «Буревій». Як проходить набір? Йдеться теж про кількість заявок у вигляді тисяч? Чи ви надто перебірливі щодо тих, кого братимете в «Буревій»? І чи формуєте такий собі резерв, якщо люди не потраплять в «Буревій» відразу? Ну, по-перше, в системі МВС розгорнута дуже активна кампанія стосовно набору в 6 бригад наступу. Одна з таких бригад – це ми, «Буревій». І кандидати поступово прибувають до військової частини. Ми проводимо ретельний відбір і після цього зараховуємо їх до списків військової частини. Про кількість ми не будемо питати, тому що очевидно, ця інформація не для загального розголошення. Але чи встигнете до 1 квітня, як було заявлено, укомплектуватися? Ми будемо намагатися. Зрозуміло. В який спосіб зараз проходить підготовка? Це наше останнє питання. І, власне, чи у вашому підрозділі, так само, як і в інших, на 50% це правоохоронці з досвідом? І це ті люди, які вже служили з 2014 року? Скажу так, що у нас до кожного кандидата персональний підхід. Так. Тому кожен буде вивчений і взятий до лав нашої частини. Тобто сил не бракує до індивідуального підходу, пане Миколо? Так. Ну тоді ще одне уточнення. А що порадити тим, кого не взяли цього разу, але вже представники МВС говорили про те, що буде, можливо, будуть набори і в інші гвардії? Головне, щоб в думці людей з'явилася справжня мотивація до нашої спільної мети. Мрію літак вони нас зруйнували, але не зможуть зруйнувати нашу справжню мрію, справжню жагу до перемоги. Це точно. Пане Миколо, дякуємо вам. Микола Мішакін, полковник, командир першої президентської бригади «Буревій», був з нами на прямому зв'язку.